21 березня в Києві та області введуть посилену комендантську годину тривалістю у півтори доби. Вона почне діяти з 20:00 і триватиме до 7:00 23 березня. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Він також повідомив, що магазини, аптеки, заправки та інші установи працювати не будуть. Тож мер Києва просить всіх залишатися вдома або в укриттях за сигналу тривоги. Місто може пересувати тільки транспорт за спецперепустками.